Так, ну то і ви з кривого рогу дивилися, так? Кому розповідати, кому що показати? Так, Если есть, тогда присаживайтесь, объясняйте, рассказывайте причину наших встреч, да. И по поводу того, какие моменты непосредственно... Так, дивите, начинаем с кривого рога. Ну, я как-то... ведем же диалог, да? Да, да. То есть... Вы... Я с вами спилкуюсь. Да. А вы? Я начальник управления мониторинга и аналитического обеспечения департамента патрульной полиции, старший лейтенант полиции Сигарев Егор Сергеевич. Це запит у вас, так? Відповідь на запит? Так, це я у вас писав в департаменті. Так, починаємо здаліка. З 16-го року. От я писав в 16-му році отаку заяву, повідомлення, що патрульні поліцейські займаються торгівлею викраденого дистоплива на Югоках, Арсел Мітал і військових частинах. Я в цьому повідомленні прокурору вказав також фамілію. Дізнався б я про ці заправки і про роботу так звану цього патрульного поліцейського. Це повідомили мені місцеві мешканці, там журналісти, активісти. Я виїхав туди в Кривий Ріг, відпрацював ці заправки. Да, дійсно, вони працюють. Є відео, можна переглянути це все. Як виглядають... Там зразу є відповіді прокуратури. Внести в ЄРДР, відкрити кримінальне провадження, але цим патрульним ніхто не займався. По ті заправки, за наполяганням прокуратури, справа була закрита, переведена в адміністративне провадження. Самі ж місцеві мешканці, журналісти повідомляли, що займаються цими заправками патрульної поліції Гапоненко Василь Васильович і кришує ці заправки також прокуратура. До речі, від прокуратури номер 3 в місті Кривому Розі в 150 метрах працювала така заправка. Відео є, як патрульні поліцейські проїжджали, їздили, зупинялися, все відео є. Як приїхала слідча оперативна група, як вони приймали заяви, це все є. Так. Як далі, от рішення суду є по заправці. Є рішення суду, все є. Це рішення посадкове. Все по заправці, іменно от по цій заправці. От ця заправка працювала в 150 метрах від прокуратури в місті Кривому Розі. Ось, виходить, ціна. Отак вона виглядає з боку. Колонка в ній стоїть. Цю заправку конфіскували. От я показав вам, як вона виглядає. А от заправка ця на території райвідділку конфіскована. Це зовсім інша заправка. Согласно. Тобто справа була сфабрикована Саксаганським відділом поліції. Согласно. Начальник райвідділу там Романов. Ну, теж бивший мент, вони ніколи ж не подівалися. Так. Чого? Це ж в 16-му році. От ці всі заправки, цим Гапоненком вашим ніхто не займався, це діючий на сьогоднішній день патрульної поліції, управління патрульної поліції міста Кривого Рогу. Це в адміністративну, кримінальна була закрита, вони в адміністративну закрили, експертизи ніякі не зробили, ну крадуть там з танкової бригади, ну хай собі крадуть і торгують. Ну треба ж поліцейському якось заправляти X5. А ви кажете, а поліцейському не займалися, а з 16-го року були якісь скарги?
Ви кажете, що ним не займалися. Я ж написав прокуратуру. Прокуратура внесла в ЄРДР. А потім закривав? Да. По відсутствию. А йому діватися нікуди було. Він мене дуже добре знає, той Кондратов. Далі. От відповіді у мене, це по Кривому Рогу, по цих заправки. От заправки були в Інгулецькому районі, в Саксаганському. Зміст запитів яких вас вважав? Це заяви були про ці заправки. Я викликав поліцію, на відео є, що я сиджу там, викликаю поліцію, заправка працює, патрульні машини їздять отак туди-сюди, це на відео їде. Ну до мене так ніхто і не приїхав. Прийшла відповідь, що ну не виявили вони цієї заправки. Ну нема. Я її бачу, а вони ні. Не патрульні. А тоді. От ще є в мене відповідь з Інгулецького району. От на єдиному моменту прийдемо. Зараз ми прийдемо до цього. Головне управління національної поліції Дніпропетровської області відповідь. Далі. Головне управління національної поліції Криворізької Саксаганського. От. Тоже відповіді. Це все по цим заправкам, де Гапоненко, де всі. От. От. Так. Це управління патрульної поліції в місті Кривому Розі. Я писав заяву на Шкроба. На Шкроба. Це вже це перед Новим роком. Позакривали вони ці заправки, повбирали, вони перейшли на кольосах працювати. Тими заправками, до речі, займається жінка і сестра жінки Гоптарєва. Знаєте ви такого? Це УВД, начальник слідчого управління. Зараз він УВД возглавить. Ткаченко піде в Дніпр, Шкроб поїхав, це крім ваш. Шкроб, Черновці, от є візит, і він зразу йде на повишення. Зараз Жуков, він відкриває в Білій Церкві патрульну поліцію, департамент, так? Білій Церкві, мені так сказали. Подразділення, так. Да. Скоро він поїде в місто Шкроба, Шкроба привезе з Дніпра дівчинку, яку назначать керувати управлінням поліції. І там він отримає теплий ратушний прийом. Активістів і журналістів, вони розкажуть йому, як працюють його поліцейські. А відповідь у мене сьогодні прийшла, що цей патрульний поліцейський, він не відсторонений. То навіть на рівні Жуку, на рівні департаменту покриває ці злочини. От, заява Шкробу, це в цьому році. Це ми в 17-му, це якраз перед Новим годом. Тепер ми 16-го переходимо в 17-й, кінець року. Зателефонували мені мешканці Кривого Рогу, що цей самий Василь Гапоненко в складі 7 чоловік побив водія КРАЗу, який працює на ArcelorMittal. Це завод «Криворожсталь». Неподалік стояв «Пріус», як я там людей розпитував, неподалік стояв «Пріус», хлопця цього водія побили, били 7-8 чоловік. Він попав в нейрохірургію, закрита черепно-мозгова травма, зуби шатаються, забої, ушиби, побили його нормально там. В цьому безпосередньо приймав участь, як вказує сам потерпілий, я був у нього на другий день в лікарні. Його побили 27-го, 12-го, 28-го я в нього був в лікарні вже. Били його, Гапоненко приймав побиття участь в цьому. Бив цього водія. А є зареєстровано ЄРДР, подальше, нанесення тілесних, чи немає? Зайдіть в ЄРДР, подивіться, у мене немає доступу. У мене немає доступу. Далі. Я поїхав на Криворожсталь з лікарні, поїхав на Криворожсталь, щоб там з прес-службою чи з керівництвом поспілкуватися. Вони не вийшли, вони кажуть, його побили за територію, ото там його проблема. Якби його в нас на території побили, їм не важливо, там крадуть у них топливо,
не крадуть. Чого я поїхав на Криворожсталь? Гапоненко за три неділі до побиття зустрів цього хлопця, каже, будеш працювати на нас. Ну це, як розповідає, сам потерпілий. Є відео. Він в лікарні це мені розповідає. Каже, будеш працювати на нас. А саме, красти дістопливо, скупати дістопливо, тут там вже білази, крази, великі такі машини. І будеш вивозити нам, будеш вивозити нам, передавати нам, для, ну, я так розумію, для подальшої реалізації на таких заправках. Заправки, вони є як стаціонарні, так і буси з кубами. Є відео в мене, де стоїть два куба, щотчики, пістолет, вони маршрутки, вілкуловські всі там заправляють, в них там в Кривоморозі називаються соски. Стоїть отакий бусик, маршрутки заїжджають, заправляються, і ну, для чого це дістопливо і надо. Це в Криворожському районі, правильно? Це в Криворозі, так. В самому Криворозі. Жінка Гоптарєва, є відео, це робив перший Криворожський канал, де вона займається продажею цього топлива, вона була притягнута до відповідальності, і дивним чином справа попадає до самого Гоптарєва. Гоптарєва судили, є рішення суду, що він, якби його влічили в корупції, але він далі продовжує працювати. Ну це не патрульна поліція. Чого я тут? Як? Чому? Да. Питаюся. Ну я б якби підвів таку історію, щоб ви розуміли, в чому справа. Тут от реально це ваш роботник. Це ваш роботник. Він до цього часу працює. Командир роти мені каже, я його не можу зняти. Не з маршрута не можу зняти. Не можу відсторонити на службу, на час проведення службової провірки, тому що це може зробити тільки департамент патрульної поліції. Ви писали заявлення на департамент патрульної поліції? Я був, тут мене приводили з тої сторони, не через парадний вхід, а з тої сторони я писав, щоб мені надали інформацію. Надали інформацію стосовно цього Гапоненка, працює він чи не працює. Отак от мені повідомили. Отак мені повідомили люди. Ваше заявлення. Будь ласка, ксерокопія. Ксерокопія, я був, приймав мене хлоп, в мене є відео, там, я йому розповідав, це все показував, розказував, показував йому відео. Я, якщо у вас є тут... Смотрите, вот вы предоставили очень много документации, да, которая существует на сегодняшний день, а именно по неправомерным действиям сотрудников Главного управления национальной полиции по Днепропетровской области и именно по управлению в городе Кривой Рог. Правильно? Да. Да, вы предоставили ответы, которые касаются тоже по неправомерным действиям, то, что вы жаловались непосредственно в прокуратуру, это не относится к нашей компетенции. Мы не можем проводить служебное расследование в отношении лиц, которые являются сотрудниками Главного управления национальной полиции в Днепропетровской области. Мы можем проводить служебное расследование только в отношении своих сотрудников. А сам? А, именно Гапоненко. Ну, так вопрос. Я по питаниям, у меня до вас именно по Гапоненко. Ні, ну так ми зараз вже досматриваємо. Ні, я вам розказав всю історію. Я розумію, що ви Гоптарєва ви не зможете, бо у вас дуже кишка тонка. Да. Ну, не то, що кишка, у нас є. Ткаченко зараз перейде в Дніпро, це начальник УВД. Він перейде в Дніпро, а Гоптарєв возглавить. Повномочия, відповідно, з нашим положенням. Чисто по вашому патрульному. От, Василь Гапоненко. І по іншим. По Шкробу. Чому він не відреагував? Я прийшов в департамент, ви тут не сном, не духом. Я приходив сюди, моніторив. Ви на сьогоднішній день намагаєтесь сказати по поводу того, що ви писали заявлення на товариша Шкроба, правильно? Так. По поводу того, що він не забрався. Перед вами лежить заявлення ваше від 16.01.2018 року.
Так, точно. В соответствии с законом України про звернення громадян, розгляд звернення здійснюється у місячному терміні. Ну, так? Хорошо. Звернення громадян. А 214-ту ви якось розумієте? 214-ту Кримінально-процесуального кодексу, а саме, ми є суб'єктом, який уповноважений проводити досудове розслідування. А відносно працівників Національної поліції здійснює досудове розслідування органи прокуратури, органи НАБУ, а також органи внутрішньої безпеки. Тому ми зараз перейдемо до внутрішньої безпеки. Ми не маємо права вносити. Ви внутрішню безпеку повідомили? Ну, я писав заяву, внутрішню безпеку по своєму працівнику повідомив. Проведені якісь службові перевірки? На даний час службова перевірка відносно працівника Криворізького УПП проводиться. Згідно з законом України про звернення громадян, в місячний термін ви отримуєте свою відповідь. Хорошо. Якщо наразі ви маєте якісь доповнення до того своєї скарги або матеріали, які будуть допоміжними при розгляду та об'єктивному оцінці дій співробітників управління патрульної поліції в Кривому Розі, ви можете надати. Хорошо, дивіться, я писав заяву, от ви бачили там шкробу, а знизу там відповідь є. Він направив на Ткаченка, начальника УВД, щоб... Ну, ви читали відповідь? Я ось зараз ознайомлюсь з усіма матеріалами. Я правив, щоб внести до ЄРДР. Да. Ну, відповіді немає. Відносно. Я писав заяву. І це не звернення громадян, це повідомлення про злочин. Відомості вносяться в ЄРДР, відкривається кримінальне провадження. Я ще раз повідомляю вам, тому що ми не є суб'єктом дізнання досудового розслідування. Ми не маємо права вносити в ЄРДР. Я розумію, але ви маєте право звернутися в службу внутрішньої безпеки, в прокуратуру і так далі, і так далі. А Броскіну розказати це. На брифінгу або після брифінгу може Жуков Князєву розказати, а Князєву Авакову і так далі. По-перше, простий патрульний поліцейський вчиняє злочини, а ви нічого не можете зробити. Він вже більше року цим займається і ніхто нічого не може зробити. Бо або ви їх кришуєте, оцих всіх злочинців в погонах. По-перше. Або я не розумію. Ви або ви некомпетентні. Сказати, тому що ми повинні були в порядку 214 статті Кримінального процесуального кодексу внести відомості до ЄРДР. У разі, якщо під час перевірки за зверненням громадян, під час проведення службового розслідування виявляються факти, які містять ознаки кримінального правопорушення, за даними фактами направляється повідомлення до органів, які проводять дізнання та досудове розслідування відносно співробітників Національної поліції. Скажіть, будь ласка, у вашій компетенції відсторонити на час службової перевірки даного патрульного поліцейського від служби? Це в вашій компетенції? Це в компетенції керівника, який призначає службове розслідування. Але якщо він вважає, що це є доцільно, це передбачено 230-м. Якого керівника? Це передбачено 230-м наказом щодо проведення службових розслідувань відносно осіб рядового та начальницького складу. Ну, часу пройшло. Ви бачите, скільки часу пройшло. Патрульний работає, Гапоненко работає і торгує своїм дістоплівом. У мене таке складається враження, або він сюди возить певну суму грошей і працює, ви дозволяєте йому працювати. Або ви некомпетентні, ви просто сидите тут, якщо строєчка яка, то ви підсуетились, там є денюжка, так я кажу?
ви взагалі розумієте, що ви кажете? Да, ви зараз хочете сказати, що ми беремо хабарі або ще щось? Ні, я про систему взагалі кажу. Ні, так ви зараз це нам розповідаєте. Так а кому мені розповідати? Ви ж приймаєте? Ви показуєте на нас і кажете, що вам завозять, строєчка, ще щось. Ніхто не показував рукою, дві камери, зараз прямий ефір відбувається тут в Фейсбуці. Ніхто пальцями на вас не показував, що конкретно ви берете хабарі. Не треба пересмикувати. Ще хвилинку, я покажу зараз деякі деталі. Зараз ми звернулися згідно закону України про звернення громадян щодо прийняття участі під час розгляду. Так у вас йде все зверненням громадян. Заява про злочин, звернення громадян. Я можу вам масу відповідей показати. Згідно кримінально-процесуального кодексу, ми не є суб'єктом. Ні, про надання відомості в ЄРДР. Я вам також повідомив, якщо під час проведення перевірки за зверненням громадян, а також під час проведення службового розслідування виявляється порушення кримінального кодексу, вони передаються до уповноважених органів, які здійснюють дізнання та досудове розслідування відносно працівників Національної поліції. Наразі, згідно закону України про звернення громадян, до департаменту патрульної поліції надійшло ваше звернення 16.01. Наразі я вам пропоную, якщо у вас є відомості, які можуть для більш об'єктивного розгляду вашого звернення містити якусь інформацію відносно працівників, то прошу надати. Я вам надав масу документів. Я вам повідомив про злочин патрульного поліцейського. Далі ви приймайте рішення, що ви можете зробити, які дії можете прийняти і так далі. Зараз ви тільки що казали, що у вас є відео, яке підтверджує правопорушення з боку громадянина Гапонника, його співробітника управління патрульної поліції у місті Кривому Розі. Хорошо, зараз я вам демонструю, підключився до вашого Wi-Fi. Якщо щось не ловить тут. У мене на планшеті тут немає. Крім цього звернення, ваше було ваше звернення до департаменту? До департаменту я був, приходив на прийом. Мене з моніторингової групи хтось прийняв, я йому показав, то написав таке йому звернення і ноль. Ну, сьогодні отримав я з Кривого Рогу оту відписку, що він працює благополучно, все в нього бізнес росте. По всій відомості він знає, куди транші завозить. Ну, це, по-перше. Ну так, це моя суб'єктивна думка. Це моє мнення. Хотів фотографії ваші. Ви були на Рибуцькій 8? Ні, було. Не були, так? Да? Мені минулого разу під Верховною Радою сказали, що принесете. Я ж чекаю. Так, я ж хотів вам фото показати. А я чекаю, як. Ви не приймаєте. Ви мене ж узнали. Ну, я ж дивлюся, що знайомий в селі. Я чекав, або в балаклаві, або без балаклави. Я чекав. Я тоді навіть був не в країні. Я знаю, ви мені це казали, так. Що ви не в країні були. Навіть можу показати вам відмітку в паспорті. У вас є який Wi-Fi, який може, ну, щоб запустити відео? Бо тут у мене є. Для загального доступу. Для загального доступу тоді включайте на своїх гаджетах. В YouTube можете зайти? Зайти в YouTube. Ви можете з свого телефону, щоб переглянути відео? У мене на планшеті немає. Так ви надаєте якісь? Я надам. Ви зайдіть в YouTube і там вся людина розповідає. Ну так ви можете додати до вашого звернення ссылку, яка може бути важливою для прийняття рішення
Давай зараз перервемо стрім, я на телефоні покажу. Так, зараз все покажемо. Що, потопило будете дивитися? Чи все одно? Ну, все, що має значення під час розробки вашої заяви. На електронному носії у вас немає, так? Відео чітко вказує, що з нього вимагали. Це весь навіть. Ви можете зайдіть по монітору подивитись. Там багато цікавого. Це що я вам розповім. Це теж чи це? Thank you.
Махоненко сказав, не будеш працювати, проб'єм голову молотком. Ну, плохо слышу. Юра це бачив, я Луценку це все закидав, Авакову теж закину. Прес-службу це все закину. Хорошо, там є, там є ролик змонтований, де ми були в управлінні патрульної поліції, в прокуратурі. Все це було в прямих ефірах. От в Шкрова ми були, це було все в прямому ефірі. Потім місні журналісти пішли на прийом до Шкроба, все це було в прямому ефірі, ну все якби прозоро, скажімо так. Ви зараз напишете доповнення к своїй жалобі і укажете посилання, яке, ну, як просто знайти то відео. Воно буде розглядатися у час розглядання вашої жалоби. Звернення громадян вам написати? Ну, доповнення до скарги. Понимаете, мы можем тоже действовать только в рамках закона. Мы... Сейчас. Никто тут не узнает. Сейчас. Это не ваше? А это не знаете? Что вы говорите, что это я? Ну, а это не вы? Нет. Ну, это же ваше бице. Якийсь хлопчик заметил в балаклаве. Ну, як всі патрульні, вони ж балаклава ходять, вони ж зараз охотяться на мене. Бо я ж унізів этого, їхнього гуру унізів. А хто їх гуру? А зета тускоглазий теж в балаклаві ходить. Ось, дивіться, бачите? Давайте все-таки... А там ще далі, є фоточка, тільки без балаклави. Ну, давайте, покажіть. Ми дійдемо до цього моменту. Давайте ми закінчимо розглядати жалобу. Я взагалі не ходив на цю балаклаву. Я теж. Я тільки каски брав. Сейчас, так? Да? Розсмотрення, це непосредственно да. Жалоба. А, я думаю, що вам стоїть написати доповнення жалоби. А,
вопроса. Мы сейчас рассматриваем по поводу того, что нарушение служебной дисциплины сотрудников патрульной полиции, рассматривать вопрос по поводу того, правомерно, неправомерно заправки и действия сотрудников ГУМП в Днепропетровской области, а также сотрудников, которые служат, мы не имеем полномочий. Я не смысл писать вам якусь заяву. Ви сказали нарушення дисципліни. Я вам говорю про злочин патрульного поліцейського. Ви нарушення дисципліни. Ще раз повторяю, мені абсолютно пофіг. Він нарушає дисципліну у вас чи не нарушає. Ви яких баранів набрали, такими і керуєте. Во-первых, я вас попрошу не виражатися. Да, я не виражаюся. Ваше суб'єктивне мнение, которое... Вам не цікаве, да? Ну, это ваше суб'єктивне мнение, которое не относится к рассмотрению даної жалоби. Да. Ви можете в мене прийняти я можу до вас як усне звернення, так і письмо. Да. От я вам зробив усне звернення, а ви його оформляєте. У вас бланки повинні бути. А ми, поки ви оформляємо, переходимо до другого злочинного групування. То управління патрульної поліції Кривий Ріг, а зараз переходимо в управління патрульної поліції... Нехай записи буде, потім... Скажіть, будь ласка, да. По поводу того, як можна знайти то відео, яке... Ютуб-канал Сергій Новіков, він так і називається. Якщо вам треба буде повне відео, не монтов, да. Є там інших журналістів, є там прямі ефіри, є в записі, все можемо надати. Я можу надати вам і прийоми різні, і прокурора. Скажіть мені ще одну таку річ. Ви брали інтерв'ю у чоловіка, який отримав тілесне повреждення від громадянина Гапоненка. Даний громадянин обращався по підрозділенню з національної поліції на освідчення в плані... Його привіз в лікарню. Його начальник колони, в якій він працює. Він же ж там розкаже, що він поїхав на роботу, але там стручно... Ну, там починається відео по поводу того, що я кожен день їжджу на роботу, встановлюю кафе, беру кофе, і підійшли група ліц, які почали унижати, серед яких був і Гапоненко, після цього були нанесені тілесні повреждення. Да. А потім він говорить, що за три неділі до цього приїжджав Гапоненко і казав, будеш на нас працювати, дістопливо скупати, викрадати. Заявлення, яке... Ну, це нарушення дисципліни таке. Ні, я вам розказую просто елементарну таку річ. По поводу того, що в соответствии з законом України про звернення громадян, в соответствии з законом України про національну поліцію, в соответствии з 230-м приказом про порядок проведення служебних розслідувань, якщо во время проведення цих всіх служебних розслідувань або звернення громадян виявляється факт порушення кримінального законодавства, повідомляються органи, які здійснюють досудове розслідування відносно працівників національної поліції. Все, по Гапоненку ви все зрозуміли? По Гапоненку, так. Йдемо далі? І, якщо можливо, підкажіть, будь ласка, в какое подразделение данный человек обращался и фамилия, имя, отчество? Величко, да? Величко Андрея. Да, да. Понимаете, с такими кадрами просто... в ваших рядах. Ні. Ви не то, що з вами з фотографій вже не будуть робити, воно і зараз вже є, що вам ще більше не довіряють, ніж колишній міліції. Вам ще більше. А якщо будуть кадри в такому вашому підрозділі? Все-таки вернемося. Ну. Мені для того, щоб об'єктивно все розпотряти, необхідно, допустимо, ще уточнення, що ми смотрите. Ви в початку нашої бесіди говорили по поводу того, що ви стояли, знімали возле заправки, подъехал, ездили экипажи патрульной полиции, ничего не делали, но приезжал СОК. На первую заправку, где ездила патрульная полиция, проезжала на видео, это есть,
Я викликав туди по 102. Ніхто не приїхав, я там посидів півтора часа. Якого числа це було і в яке час? Це було в 16-му році, десь в червні місяці, на початку червня. А адреса яка? Просто смотрите. Дивіться, на каналі у мене я по цим розкажу. Заправкам всі відео є. Я вам розкажу зараз по поводу системного оперування в національній поліції. Да? Поступає визов на 102, оператор обрабатує цей визов, і в дальнейшем він падає непосредственно на либо підрозділення патрульної поліції, либо падає на підрозділення районних. Тобто, якщо повністю йде загрузка непосредственно нарядов, які обслуговують дану територію, може наряд упасть як наряду СОВ, так і наряду КОРП. Там мої вимоги ще у вас, да? Так, так, так. Я вам не оставляю тільки копію зверненої громадянки. У вас вона є в канцелярії, візьмете. Це у вас вимоги ці є. Ви мені розказуєте порядок, як, що. Ну, так, я ж вам показував відповіді. Ну, так ви сразу перша заправка десь Інгулецько було. Я туди викликав по 102. Ніхто не приїхав. Дзвонив на гарячку. І відповіді в мене от є, що вони не виїхали. Вони приїхали туди, коли мене вже там не було, коли я поїхав на другу заправку. Ну вони заправки не виявили там. Вони сліпенькі. Розумієте, Пріус сидиш, сонце світить, ніхера не видно. Ну, от у мене відповіді є. З Інгулецьку. Це перша заправка була в Інгулецькому районі. От ще. Номера екіпажу, які проїжджали. За результатами службової перевірки, факти, які були викладені у вашому зверненні, не знайшли свого підтвердження. А це не управління патрульної поліції? Ні, це відділення поліції Кривого Рогу, Інгулецький район. От відповідь прийшла мені 23.09.16. Ну так, у вас же різні організації. У нас йде регіональний територіальний орган департамент патрульної поліції. Це у вас державна організація це? Чи приватна управа? Звісно. Публічна. Не ТОВ називається? Це в Зозулі ТОВ буде. Так, що з Кривим Рогом? Є якісь питання? Що? Якщо у вас є ще якісь доповнення до вашої жалоби, ви можете... Відео всі є, ви можете їх відео брати, є. Можете скачувати, там по заправкам все є. Якщо треба не монтоване відео, якщо там... Там на відео відображено те, що задавалося питання, який екіпаж, дата, який екіпаж патрульної поліції, щоб опізнати, що вони дійсно приїжджали, так ви скажете. Я був, коли, 16.01. Якщо не маєте, там... Там самого того я відео немає. Нанесення кілесних уже. Ні, давайте. Правильно? Кілесних кожен, що ви питання, що ви біля заправки були, викликали по 102 поліцію, і ви стверджуєте, що приїжджало кілька патрулів, які не реагували. Що ми встановили? Є там відео? На відео є машини, стоять, їздять, люди вже отак. Це недалеко від патрульної поліції в Кривому Розі. Ви подивіться, є чисто вулиця. Це був 16 рік, але на відео ще відображені точно. Є, так, всі патрулі, моніторинг. Люди переходили, махали руками. Вони ж там їздять отак. Ну, знаєте, коли період був катання. От вони катаються там туди-сюди, люди вже на дорогу виходять, зупиняють. У нас службове завдання, у нас там, ну були там з кимось, вони їхали. Але по 102, і там чекали ми теж години 3, поки приїхав СОК. А потім там на відео є, як приймали заяву. От так, приймаємо заяву про злочин. А потім, коли прийшло діло до підпису, дивимося, що це не заява про злочин, не протокол заяви, а це пояснення. Пояснення. Потім взяв один активіст, у нього бланки є заяв про злочин, заповнив свій етат. І що? І що получило? Він йому показав рішення суду. І Гапоненко, експертизи, все. Якби всі роботи. І, до речі, на відео, там, де на Ілічівській, де була конфіскована заява, з моніторингу там хтось зупинився, і він розказує, ми знаємо про ці заправки, ми пишемо рапорта, і все, і все. Ну, так ви говорите про бездійство і кришування зі сторони патрульної поліції, ви
говорите по поводу неправомерных действий. Вы передивіться відео, Гапоненко там є задействований, ви бачите, це 100%. Це ж я цими заправками в 16-му році займався. І вказував цього Гапоненко, бо мені вказували якби активісти, журналісти, що Гапоненко заправляє ці заправки, він привозить туди дістопору. І там відео є, де машина стоїть, бус стоїть, шлангами з цими бочками, номера машини. Ніхто це не пробивав. Я не говорю це до вас, бо ви ж не слідчі. О. А ніхто це не зробив. Хорошо. І він далі продовжує працювати. От йому нічого не грозить. Ви йому не можете зробити нічого. У нас від вас заявлення, в департамент зайшло тільки 16.01. Чому ви ваш штроб не доповів? От Лічник ваш, якого ви подняли по службі. Ми ще з вами не ведемо діалог, ми зараз друг друга перебиваємо. Неправильно. Ну. Смотрите, по поводу того, що ви написали заявлення. Ви хочете, щоб в течение 2-3 днів було прийнято якесь рішення по Гапоненко. Для об'єктивності, це не 2-3 дні. Я на протяжении всього времени своєї роботи в департаменті патрульної поліції не приймав сторону ні як патрульних, ні так активістів, ні як людей. Для об'єктивності. Тому що я свою діяльність руководствую законодательством України. Якщо я буду приймати чи-то сторону, то об'єктивності не буде. Якщо ви притримуєтесь законодавства України, то є така стаття бездіяльність, яка, може, більше вам підійде. В чому заключається моя бездіяльність? Тому що я вказував про злочини ще в 16-му році. Де зараз ви це знаєте. Ми сьогодні з вами зустрітилися тільки перший раз. 16-го моніторинг у мене, я все показував, все це показував з моніторингу. Руководителем управління патрульної поліції в Кривому Рогу. Я тут показував це, в 16-му, першого, так. Сьогодні я отримав відповідь з Кривого Рогу, він працює, ви не відреагували. Ми з вами в 16-му році бачилися? Ні, 16.01 все в січні місяці. 16.01 буде розглядається в рамках звернення громадян у місячний термін, складається висновок перевірки за зверненням громадян. У разі виявлення кримінального правопорушення передаються до органів дізнання та до судового розслідування, які здійснюють відповідно до працівників Національної поліції. Ну ви з'ясували. На сьогоднішній день в нас Я поражаюся. Дивіться, ви департамент. Шкробу, я написав заяву, він дав на начальника управління Кривого Рогу Ткаченка, щоб він вніс, якщо виявили, вніс відомості в ЄРДР. В ЄРДР вноситься з 24 часа. Шкроб не доповідає. Він вам не доповідає, в нього там своє підрозділення. Не доповідає, яке рішення він приймає. Та ні хрена він не приймав, він відповідь, ви я читали, прошу, що він прийняв? Нецензурно не вважатися. А то що? Ні, нічого. Що? Бездіяльність зменшилася, чи збільшилася? Ну, по заправкам ми цим розібралися? Розібралися. Все, желаю успіху вам.